Рівень злочинності на Тернопільщині найнижчий в Україні. Однак від початку року на території області було скоєно 5 резонансних вбивств. Всі вони розкриті. Про кримінальні провадження та результати їх розслідування розповів сьогодні на брифінгу прокурор області. 53 злочини на 10 тисяч населення. Більше половини справ розкрито. Ці показники у нас найкращі в Україні. У прокуратурі, кажуть, хвилює лише збільшення кількості умисних вбивств. Щороку показник зростає. Цього року прокурори активно викривали кримінальні правопорушення у сфері земельних відносин. Одну з найбільших афер тепер колишні посадовці провели на території парку Загребелля, що у Тернополі. В ході слідства встановлено, що ще в 2012 році цей посадовець погодив кадастровий план технічної документації на земельну ділянку, розташовану в регіональному ландшафтному парку Загребелля, у якому він зазначив неправдиву інформацію щодо цільового призначення цієї земельної ділянки. В подальшому був підписаний ним же і виданий підприємству державний акт на право власності на зазначену земельну ділянку. І внаслідок цих протиправних дій посадовця із земель Державного лісового фонду вибула земельна ділянка площею 2,5 гектари. І вартість її складає 8 мільйонів 107 тисяч гривень. Ще один напрямок роботи – боротьба із корупцією. Лише за 2 місяці цього року до суду скеровано 12 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях про корупційні злочини. До відповідальності притягнуто 15 осіб. Ще у 11 справах триває розслідування. Серед притягнутих до кримінальної відповідальності осіб є 4 державні службовці – це керівники підрозділів виконавчої реєстраційної служб, один керівник підрозділу обласної державної адміністрації, яка незаконно привласнила бюджетні кошти, 2 міліціонери, один податківець, 3 посадовці органів місцевої влади, лікар медико-соціальної експертної комісії і ряд працівників юридичних осіб публічного права. Найбільша сума хабара – 40 тисяч гривень за сприяння у оформленні документації вимагав посадовець реєстраційної служби. До слова, протидія корупції – один з пріоритетних напрямків роботи прокуратури цього року.